От чи насправді хліб в Україні коштує трохи більше ніж 3 гривні. Телеканал ТВА оголошує акцію, аби встановити реальну вартість соціальних сортів того, що у всьому голова просимо надсилати нам чеки з магазинів. Там має бути вказано скільки коштує батон чи український хліб. Чек, будь ласка, надсилайте на нашу електронну скриньку. Її адресу ви зараз бачите на екрані. Якщо ціна на хліб у вашому регіоні значно відрізнятиметься від показаної чиновниками, ми обов'язково з'ясуємо причину цього подорожчання.